Дорогу жіночому підприємництву. На Старосамбірщині в межах ЄС-проекту «Ковбойки» місцева громада розвиває туризм, розповідає про ремесла, також створює робочі місця, зокрема для жінок. Отак, рукою ми відділяємо рукою тісто від миски. Отак, бачите, наше тісто в руці і миска наша чиста. Подивіться, бачите миска? Чисто. 20 років тому пані Світлана Селищедешичі мала власну пекарню. Та коли ця справа стала збитковою, на гроші Європейського Союзу жінка вирішила заснувати школу пекарських майстер-класів. Щотижня мистецтво випікання хліба і кістечок навчає десятки діток. Допомагають їй у цьому двоє дівчат. Цей проект – то є моє задоволення. Я себе знайшла в ньому. І я люблю працювати з хлібом, я люблю працювати з випічкою. Команда моя, то є Віка, Вікторія і Марія. Вікторія мені допомагає от із тістом. Більше Марія з дітьми. Зараз працює як аніматор. В сусідньому селі Нове місто Світлана Багей будує тепличні тунелі. Вирощувати на трьох ділянках жінка планує італійські сорти полуниці зелень. Так хоче не лише відкрити власний бізнес, а й працювати в Україні. Тут будуть іти рядочки, будуть накриті агроволокном перфорованим, капельне зрощування, і це буде в нас якраз суничка. Третій ми відвели, все ж таки, щоб не був такий різкий перехід, що ми забрали всю землю, мусить бути якась зеленина в хаті. Вже, до речі, підходило близько 10 чоловік, які хотіли б працевлаштуватися, бо це, ну, велика потреба в цьому є в селі. Ще один акцент проекту «Ковбойка» – розвиток туризму. Для залучення зовнішніх інвестицій місцеві облаштовують свої садиби елементами бойківського колориту. Попереду ще відкриття туристичного кластеру. Він має включати в себе можливість трьох активностей. Перша – це індивідуальні або такі малочисельні екскурсії чи тури. Друга річ – це проведення великих івентів, заходів, таких як святкування Дня врожаю обжинок, Дня Мартина і інших заходів. І третє – це організовані тури для дітей і дорослих. Ковбойки – український дикий захід, реалізують у межах ініціативи мера за економічне зростання. На втілення проекту Європейський Союз виділив новоміській ОТГ майже мільйон євро. Створені за грант підприємства допоможуть працевлаштувати як мінімум півсотню мешканців, третина з яких – жінки. Зелені садиби, які ми створюємо в рамках проекту, кулінарна справа, вишивки, різного роду такі ремесла, які дозволяють жінкам зайнятися чимось. Фінальний результат реалізації грантових грошей в межах проекту «Ковбойки» новоміська ОТГ презентує наступного року. Юлія Девда, Юрій Грасимов, Західнет новини.